Меморіальну дошку Олегу Барні відкривають його сини Василь та Андрій. Встановили її на фасаді Білобожницької школи, в якій він працював вчителем. Вшанувати Олега прийшли його рідні, односельчани, колеги зі школи, однопартійці та військовослужбовці. Олег Барна брав участь у Революції Гідності. На Майдані був поранений. Коли почалась російсько-українська війна, пішов захищати Україну. І 24 лютого 2022 року знову добровольцем пішов до військкомату, розповідає його дружина Ольга Барна. Оскільки він за медичними показами не міг бути мобілізований, написав заяву, що він просить медичну комісію його прийняти як таким, який може захищати країну, і приїхав додому уже і сказав, що збирай речі, я йду на війну. Звісно, що я, знаючи його стан здоров'я, сказала, може, ти будеш волонтерити або допомагати, бо армії буде потрібна допомога, на що чоловік сказав, що кому допомагати буде, нема кому воювати, нема кому захищати. За словами Ольги, меморіальну дошку Олегові встановила сім'я за власні кошти. На ній викарбували слова «Будьмо гідні пам'яті героя». У Білобожницькій школі Олег Барна працював з 1994 року до 2019 з перервами, розповідає директорка навчального закладу Лідія Лесик. Він заснував у школі кабінет захисту України. Приблизно сотня його колишніх учнів зараз воює, каже Лідія. Він був відповідальним, він був неординарним, він був такий жвавий, живчик, так сказали на нього, він був такий справедливий, от справедливий дуже він був такий, були такі нюанси, він не міг поступитися своїй справедливості і має бути все по правді, правдолюб такий. Діти його любили, діти за ним тягнулися, він вів гуртки, там займалися тільки хлопці, в нього були відповідні вимоги до них. Він їх постійно тренував. Були такі випадки, що наші хлопці могли в таку погоду займатися, роздягнені до пояса. І він був прикладом тому, так? Він їх так тренував. І оце саме ті хлопці, яким зараз випало відстоювати країну. Вимогливий батько, який виховував власним прикладом. Так про Олега Барну згадує його син Андрій. Тато був вимогливою людиною, тобто він завжди прагнув до того, щоб ми з братом ставали кращими. Ми виховувалися так, що повинні були відповідати за свої слова. Тобто він був такою людиною. Тато за свої слова відповідав завжди. Де б не вирішувалася доля України, він завжди був там. На своєму власному прикладі завжди показував, що треба робити. Народний депутат України 8-го скликання Олег Барна був військовослужбовцем 68-ї окремої єгерської бригади. Він загинув 17 квітня 2023-го, виконуючи бойове завдання на Донеччині. Соломія Струс, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.